Вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. В ефірі інформаційний випуск. До вашої уваги найголовніші новини 17 квітня. Мене звуть Яна Шершун. Нині говоримо про таке. Боротьба за Корзо. І знову суд. Турбота про екологію. Масштабна акція. Обіцяють розпочати укріплення дамби, облагородження міста, збільшення зелених насаджень. Незручності на кордоні, кілометрові черги, перші кроки, медична реформа. За минулу добу російсько-окупаційні війська здійснили 52 обстріли позицій сил українських оборонців на Сході, при цьому й надалі застосовуючи озброєння, заборонене Мінськими угодами. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На жаль, внаслідок ворожих обстрілів один український воїн загинув, троє захисників зазнали поранень та ще два військовослужбовці отримали бойове травмування. Постраждалих захисників доставлено до лікувальних закладів та надано кваліфіковану медичну допомогу, розповіли у штабі. Пішов на навчання і не повернувся. В Ужгороді поліція розшукує студента Ужгородського національного університету. Цими днями на телефон служби 102 надійшло повідомлення про зникнення юнака. За словами його матері, 38-річної мешканки Києва, ще 7 квітня її син пішов на заняття, проте в гуртожиток не повернувся. Предмети зниклого – зріст 1,92 м, худорлявої тілобудови, темноволосий, очі карі, був одягнений у светр червоного кольору, футболку сірого кольору, кеди, мав спортивний рюкзак сірого кольору. Усім, хто володіє інформацією про місце знаходження юнака, просять повідомляти на лінію 102. Справа сумнозвісного ужгородського магазину «Корзо», який рейдерським методом був захоплений, набирає нових обертів. Після багаторічної судової тяганини та переможного закінчення для ошуканих власників в апеляційному суді Закарпатської області розпочався розгляд скарги їхніх опонентів. На чому вона ґрунтується та чи повернуло собі викрадене майно товариство «Магазин взуття» – дивіться у сюжеті далі. Резонансна справа захоплення ужгородського магазину «Корзо», яка триває вже 5 років, отримала новий початок. Пройшовши всі судові інстанції, ошукані рейдерами власники магазину, товариство «Магазин взуття» повернули собі будівлю в центрі міста. Однак опоненти, вочевидь, так легко здавати свої позиції не збираються. Справа в цій відомій та резонансній справі «Корзо» вже розглянута фактично судами, пройшла всі інстанції, рішення було залишення апеляційного суду, яке винесено 3 роки тому і касаційним судом без змін, і Верховний суд відмовив їх перегляді. Зараз один із відповідачів ініціював процес перегляду такого рішення за нововиявленими обставинами. Нововиявленість обставин, вони пояснюють те, що один із документів, який видав Зав'ялова, це була довіреність, він видавав помилково. Ну, якоби, на нашу думку, таких обставин недостатньо. Власники не можуть зрозуміти, як пройшовши всі судові інстанції, апеляційний суд знову розпочинає розгляд справи за нововиявленими обставинами. Їх же члени товариства «Магазин взуття» вважають безпідставними та мають надію на справедливе рішення Феміди. Вони видумують якісь нововиявлені обставини через 5 років і все затягують нас у суди. І що саме цікаво, що суди приймають оці всі їхні заявки. Як розповідають законні власники магазину, хоч перемога в судах на їх користь, повноцінно повернути свій магазин вони так і не змогли. Постійні спроби зайти в будівлю відразу дістають спротив так званих рейдерів. Наразі ж магазин не працює та залишається зачиненим. Постійно, коли ми намагаємося зайти в приміщення, це тільки за допомогою нашої міліції. Самостійно ми не можемо в приміщення зайти, тому що наші опоненти в цей же момент з'являються і не допускають нас, можна сказати так, що і силою не допускають нас. Що ж до судового засідання, яке, до речі, є першим, то обидві сторони клопотали щодо відводу суддів. Зокрема, адвокат позивача заявив про відвід усього складу колегії суддів. Натомість представники товариства «Магазин взуття» клопотали тільки про відвід судді Ганни Фазикош. Зрештою, доводи сторін не були підтримані колегією суддів. А відтак обидва клопотання були відхилені, після чого суд оголосив про перенесення засідання. Закарпатському виноробству бути. Президент підписав закон про розвиток виноробства, серед авторів якого закарпатські нардепи Василь Петьовка, Роберт Горват та Валерій Лунченко. Закон прибирає бюрократичні процедури та сприятиме розвитку виноробства, значно спрощує процедуру ліцензування для виноробів. Він дозволить виноробам, які виготовляють вино із власного винограду, отримувати ліцензії на виробництво без проходження атестації. Важливою вимогою, звісно ж, буде відповідність матеріально-технічної бази вимогам законодавства, а
контроль якості та безпеки вин буде здійснюватись акредитованими лабораторіями за договором. До цього виноробам, аби отримати ліцензію, необхідно було більше 140 дозвільних документів різних відомств, і процедура оформлення подеколи складала 2-3 роки. Оновлене законодавство допоможе вітчизняній галузі виноробства отримати нові можливості та перспективи для розвитку. 14-15 квітня на пунктах пропуску Ужгород та Малий Березний утворилися кілометрові черги. Після закінчення свят та відвідування рідних багато людей повертаються до місць свого проживання та роботи за кордоном. У чергах водіям легкових автомобілів доводиться проводити до 6 годин, а ті, хто рухається у вантажному напрямку, по кілька днів. Тему продовжать мої колеги. На КПП «Ужгород» та «Малий Березний» у бік Словаччини вихідними утворилися довжелезні черги, які почали зменшуватись лише з понеділка. У прикордонній службі пояснюють такі черги тим, що після свят люди повертаються до країн ЄС, де вони працюють та проживають. Збільшення пасажиропотоку на легковому напрямку видно на вихідних днях. В зв'язку з тим, що наші співвітчизники повертаються до країн Європейського Союзу, де вони працюють і проживають. Зараз черга була десь до 150 легкових транспортних засобів. На даний момент черга зменшилася. Водії вантажних автомобілів звикли до черг, проте наразі у дорозі проводять по 2-3 дні. Той вже став, вчора ранком став, вже сьогодні. Вже зараз обід, а ще коли переїду, то буде ще сутки. Стою від вчора і 6 годин ранку. Чому такі причини, не знаю. Чому? От так і стоїмо, вийти. От уже на то приближка. Вчора о 6 утра. Проте, кажуть водії, що на КПП «Ужгород» у чергах стоять часто. Тот раз ще більше стояв, ніж місяць. Тот раз прошу, коли їхав, то стояв ще більше. На відміну від вантажного напрямку, черги на легковому напрямку – не таке часте явище. Щоб перетнути кордон, людям доводиться стояти навіть по 5 годин. Давно. 6-5 годин. Я чекав, щоб заїхати до України 8,5 годин на кордоні з Польщею, і зараз я стою тут в черзі з 8:30. Це сором чекати стільки, щоб потрапити з однієї країни ЄС до іншої. Водії навіть мають власні версії щодо причин черги. Бо всі люди хочуть робити, заробляти, всі на заробітки. По-перше, неправильно програмування тут по оформленню всіх отих машин, людей, це нагружають дуже працівників митниці, прикордонників. Технологія ще не досить слаба. Ну, і плюс на тій стороні слабо працюють, в основному за них теж задержка. Та прикордонники кажуть, на вихідних такі черги утворюються досить часто. На вантажному напрямку збільшення пасажиропотоку в більшості є в нас на вихідних днях. В зв'язку з тим, що на території Словацької Республіки дороги для вантажів перекриті. До черг не всі водії були готовими, тому не мають достатньо їжі, води та всього необхідного. Час проводять за розмовами та новими знайомствами. Що можеш робити? Чекаємо. Портимо собі настрій. З'їли б ми всіх, хто тут робить. Що робимо? Ніч, голодуємо, що робимо? Їсти треба, варити собі, що робимо? Державна прикордонна служба України продовжує вживати усі необхідні заходи, аби забезпечити комфортний перетин кордону для подорожуючих громадян, які прямують в обидва напрямки кордону. На КПП «Лужанка» під час дачі хабара прикордоннику затримали порушника – жителя одного з сіл Мукачівського району 1987 року народження. Затриманий місцевий житель надав військовослужбовцю відділу «Лужанка» Мукачівського прикордонного загону неправомірну грошову винагороду у розмірі 14 тисяч гривень. Закарпатець переказав кошти на банківську картку військовослужбовцям Держприкордонслужби за сприяння незаконному переміщенню тютюнових виробів через державний кордон. Цікаво, що під час подальшої перевірки у жителя Закарпаття був виявлений тепловізор. Скоріш за все, з допомогою цього приладу чоловік здійснював протиправні дії, відстежуючи рух прикордонних нарядів. Деталі правопорушення з'ясовують. У громадському транспорті Мукачева з'явився новий додатковий функціонал – можливість проїзду за допомогою картки багаторазового використання. Вартість багаторазової картки становить 20 гривень з врахуванням одної поїздки. Далі в терміналах продажу її можна поповнити на будь-яку кількість проїздів. Як зазначається на сторінці Мукачівської міської ради у Фейсбук, придбати її мукачівці зможуть невдовзі у авторизованих точках продажу.
За 3,5 місяці 2018 року регіональна філія «Львівська залізниця» ПАТ «Укрзалізниця» надала послуг із перевезення пасажирів пільгових категорій у приміському сполученні на суму понад 15 мільйонів гривень. Втім, станом на 16 квітня львівська магістраль отримала лише 1 мільйон 355 тисяч гривень компенсації. Закарпаття компенсувало лише близько 200 тисяч гривень. З огляду на це, а також відповідно до українського законодавства, за яким компенсації повинні здійснюватися за рахунок державного або місцевого бюджетів, залежно від того, яким органом прийнято рішення про введення пільг, керівництво регіональної філії «Львівська залізниця» на початку цього року скерувало листи в обласні державні адміністрації саме областей Західного регіону з проханням передбачити кошти в місцевих бюджетах на 2018 рік для належних компенсаційних виплат. В Україні запущено процес введення квот на постачання імпортного палива. Одна з провідних українських нафтових компаній вже подала відповідну заяву в міжвідомчу комісію з міжнародної торгівлі при Міністерстві економічного розвитку і торгівлі. Вимога українського виробника палива полягає в скороченні імпорту палива з Росії та Білорусі до 30% від загального обсягу ринку. Експерти кажуть, що будь-які квоти означають зникнення конкуренції серед постачальників, а значить зростання цін. На їхню думку, квотування призведе до подорожчання палива як мінімум на 5 гривень за літр. Крім того, квотування може призвести до виникнення дефіциту та монополізації ринку. Верховна Рада схвалила у першому читанні зміни до закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Проєкт закону номер 6230 за основу підтримали 252 народних обранців. Проєктом пропонують замінити безкоштовне харчування учнів середніх загальноосвітніх шкіл, професійно-технічних закладів освіти, студентів коледжів та технікумів, розташованих на територіях радіоактивного забруднення, а також дітей, які є інвалідами внаслідок Чорнобильської катастрофи, що щомісячною грошовою допомогою. Як наголошується у пояснювальній записці до проєкту, прийняття цього документу сприятиме більш ефективній реалізації державної політики в соціальній сфері щодо забезпечення виплати належної грошової компенсації на безкоштовне харчування дітей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. А з нового року в Україні стартувала медична реформа, однак поки що глобальних змін в медичній галузі не відбулося. Зокрема, на Тячівщині на останній сесії райради вже створили центр первинної медико-санітарної допомоги. Які наступні кроки до створення нової сучасної медицини та які проблеми існують для втілення в життя запланованого – дивіться далі. Перший та головний крок для реформування медичної галузі на Тячівщині вже зробили. Рішенням сесії районної ради наприкінці березня тут створили центр первинної медико-санітарної допомоги. До нього увійшли усі амбулаторії загальної практики сімейної медицини та ФАПи, окрім тих, що діють в об'єднаних громадах – Тячівській та Вільховецькій. Виконувач обов'язки керівника центру Тетяна Лєбєдєва каже, зараз головна задача – витримати усі юридичні процедури та отримати ліцензії. Ми працюємо над тим, щоб всі засновники амбулаторій прийняли це місцеві органи самоврядування, сільські і селищні ради мають прийняти рішення про скасування юридичних осіб. На це у нас дуже мало часу залишилося. Залишилося до 1 липня. По-іншому, незабаром будуть фінансуватись усі заклади охорони здоров'я. Первинна ланка буде фінансуватися відповідно до підписаних декларацій, заключених договорів з лікарями загальної практики. А уже вторинна ланка буде фінансувати відповідно до наданої послуги. Ну, держава бере на себе якби страхування і оплату повністю первинної ланки відповідно до закону і екстреної медичної допомоги. Зараз на території району діє 29 амбулаторій та 27 ФАПів без врахування об'єднаних громад. При створенні спроможної мережі на базі ФАПів будуть діяти амбулаторії монопрактики і так звані пункти здоров'я. Кількість персоналу також буде коригуватись. Зараз в районі працюють близько 120 лікарів загальної практики сімейної медицини та 600 осіб медичного персоналу. Теперішня реальна мережа, вона трошки збільшена. Запрацюємо, будемо бачити, які ресурси ми фінансові маємо, будемо бачити, яка амбулаторія, який бюджет має, скільки коштів має. От тоді можна говорити і про кількість медичних працівників.
На жаль, обрати свого лікаря та укласти з ним договір пацієнти поки не можуть. Для цього немає відповідного обладнання. На сьогоднішній день ми маємо практично закупити це комп'ютери, ми маємо закупити принтери, ми маємо мати інтернет до наших медичних закладів, ми маємо забезпечити програмою eHealth. Це програма, яка буде напряму працювати з Національною службою здоров'я, але, на жаль, цього практично не робиться. На сьогоднішній день, на жаль, ті кошти, які ми маємо в області, вони є не розподілені. Зокрема, досі немає постанови Кабміну, завдяки якій кошти, виділені державою на сільську медицину, могли б нарешті дійти за призначенням. Коли уряд визначить порядок їх використання, ці гроші розподілять на відповідні цілі. Кожна область, практично кожний район, він мав підготувати спроможну мережу. Так? Кожний район мав підготувати, відповідно, ця спроможна мережа, кожний район подають її в область, і відповідно область її відправляє на Кабінет міністрів. Відповідно, станом на 5 число 10 областей тільки подало цю спроможну мережу. Тож поки процес реформування медицини лише на початковому етапі. Наступні кроки залежать від ефективної роботи багатьох зацікавлених сторін. Батьківщина підготувала проєкт спеціальної постанови, яка зобов'язує уряд подати бюджетну резолюцію та визначає основні показники майбутнього бюджету. Лідер фракції Юлія Тимошенко на засіданні Погоджувальної ради лідерів парламентських фракцій та комітетів заявила, що уряд порушив усі терміни подання бюджетної резолюції на наступний рік. Відповідно до бюджетного кодексу цей документ мав бути внесений до 1 квітня. Підготовленим проєктом постанови парламент визначає основні параметри стратегії розвитку економіки та показники, які потрібно для цього закласти в бюджет наступного року. Юлія Тимошенко повідомила, що фракція здійснила декілька спроб зареєструвати цей проєкт постанови, однак в апараті Верховної Ради України відмовляються реєструвати цей документ. Дамбу річки Боржава на стику двох районів – Іршавського та Виноградівського, яку проривало кілька разів, досі не укріпили. Рекордний паводок 17 грудня 2017 та наступний вже в лютому 2018 року наробили біди. Велика вода підтопила тепличні господарства та будинки. Найбільше постраждали села Вільхівка та Боржавське. Місцеві жителі своїми силами ліквідували прорив дамби у лютому цього року, але суттєво проблеми це не вирішило. Береги каналів та річки Боржава треба укріпляти капітально. Людям обіцяли виділити кошти на відновлення дамби. Та чи стартували вже підрядні роботи? Дізнавалася Ірина Ковальчук. Це село Боржавське, що на Виноградівщині. Відоме на всю Україну як томатна Мекка. З висоти пташиного польоту населений пункт виглядає ніби вкритий снігом. Але це плівка теплиць, де місцеві вирощують помідори. Проте загрозу господарству несе регулярно велика вода під час паводків. А 17 грудня минулого року дамба річки Боржава не витримала і як наслідок затопила всю долину. Загрожує дуже господарству. Наприклад, тепер ми вже були висадили, коли підійшла вода. Ну просто у нас трошки на гурбу, а другі затопило. Ми їх пересаджували. Коли тепер дамбу урвало, то взагалі ви подивилися в поле, то все. Це всі каркаси, то все поламано, все затоплено. Ці колики, що ми ставимо, то все вода понесла. Де хто де, що знайшов, то брав. Навіть не було, що чиє, а й хто що мав, то брав. А пленка це все пірвало вже там дуже. Нас дамба, нас топить ріка. Якби там дамбу ще доробили нормально. То під вікна вода була. То два рази вже нам в хаті затопило. Ну і тепер почала дамба просідати, не дороблена так, як має бути. То теж визивались ми МЧС, принесли мішки, прийшли МЧСники. Та носились ми, треба дамбу залатати, бо вона розкололася. Та треба її якось укріпити, тому що недороблений шлюз, шлюз, який спускали, убило кусок бетона. Там маса води заходить, та і вся мала дамба поперечна не витримує такого тиску. То мусять її зробити. Назад буде вся вулиця в воді. У лютому 2018 року дамбу річки Боржава знову прорвало. Тоді місцеві жителі не дочекалися підтримки з боку держави, власними силами підсипали берег каналу. Зібрали кошти, залучили важку техніку. Але кардинально це проблему не вирішує. Дамбу треба укріпляти капітально. Кілометр 200 метрів. Приблизно таку ділянку дамби необхідно укріпити. Проте жодних робіт у цьому напрямку наразі у селі не проводять.
130 тисяч. Гроші виділили і укріпляти дамбу якраз на цій неділі, бо просто всі мало земля така була. Це буде Берегівське водне господарство. Цього тижня, якщо водники з'ясують, що земля суха і не буде просідати, стартуватимуть роботи з укріплення дамби. Обіцяли долучитися і місцеві жителі. Днями у міському парку Віршаві розпочались підготовчі роботи по розчищенню ділянки для занять велоспортом. У результаті буде встановлено комплекс велосипедних споруд для спортивної молоді. Загальна площа, яку відведуть для велосипедистів, складає 10 на 40 квадратних метрів. Буде встановлено 7 конструкцій. Згідно із затвердженою на останній сесії програмою фінансування розвитку міської інфраструктури для занять молоді міста велоспортом, воркаутом тощо було погоджено виділення коштів для придбання спортивних споруд для заняття спортом у сумі 140 тисяч. На Закарпатті триває акція «Майбутнє лісу у твоїх руках». Разом зі школярами лісівники Грушівського лісництва, Брустурянського лісомисливського господарства висадили майже 9 тисяч саджанців бука, явора та ясеня. Всього цього року в лісомисливському господарстві планують висадити більше мільйона молодих дерев. Тож, як відбувалась весняна посадка – дивіться далі. Нині замість підручників у руках цих дітлахів – саджанці. Як народжується молодий ліс, відтепер вони будуть знати на щуток. Адже самі вирішили взяти безпосередню участь у цьому процесі. Участвую в цих акціях вперше, у руках держу явір. Люблю садити, подобається природа, навколишнє середовище. Мені подобається, що ліс, у нас дуже багато дерев, можна посидіти, можна дізнатися щось цікаве. За словами педагогів, такі заняття на природі для дітей дуже важливі. Вони дають можливість вже з юних років привчати школярів до дбайливого ставлення до навколишнього середовища. А учням ми показуємо, що якщо часточка їх душі покладеться в землю, а це деревце, воно виросте і буде зберігати повітря, очищати повітря і буде утримувати воду. Тому що кожне дерево отримує до 500 літрів води. А ще крім того, що завжди хочеться піти відпочити. В ліс, на гриби, на ягоди. Треба якусь віддачу природі давати. Посадка дерева насправді процес не такий простий, як може здаватись на перший погляд, кажуть лісівники. Аби саджанець прийнявся, потрібно робити все правильно. За цим і слідкують працівники лісгоспу. Показую діткам, як правильно сажати, щоб корінь був посаджений у сиру землю, присипаний сугубо землею, тоді він має право на життя. От таким способом закладаємо деревце, присипаємо землею сирою, а потім вже засипаємо тією продукцією, яка, як відповідно, в лісі є, це як добриво. Засипається з верхньої частини, щоб тримало влагу і щоб це деревце 100% прийнялося. Потім засипаю таким матеріалом сухим. Цього разу для заліснення обрали ділянку в урочищі Великий на території Грушівського лісництва. Тут на ділянці площею трохи більше гектара оселяться майже 9 тисяч саджанців. Тут росла похідна смерека на бучині. На цьому місці ми будемо створювати зараз насадження, корінне насадження, яке відповідає цьому типу лісорослинних умов за участю бука лісового, явора, ясеня і плюс опустуючі породи. Зараз найкращий період для посадки. Та головне – встигнути, поки бруньки на гілках ще не розпустились, кажуть лісівники. Якщо дерево посадити у період активної вегетації, воно може засохнути. Однак цим саджанцям це не загрожує. Земля ще волога, вологості вистачає, посадковий матеріал стандартний, хороший, прикопаний нормально, збережений у відповідному місці з відповідними вимогами. Я думаю, що проживленість буде нормальна. Ця ділянка – одна з перших, яку у Брустурянському лісомисливському господарстві вирішили заліснити цієї весни. Попереду у лісівників роботи ще вдосталь. Саджанців буде всього по лісгоспу десь порядка 1 100 000 штук буде засаджено цього року на весною. Лісокультурна кампанія лише розпочалася у нас у верхніх. Ми приступили у верхніх лісництвах до викупу посадкового матеріалу на лісових розсадниках, а у низах, ну тут десь у загальному обсязі 10% від загальних обсягів, але вона буде завершена десь числа до 5-10 травня. Ну то залежно, як зійде за скоро сніг. Ну а у юних лісолюбів, окрім позитивних вражень від насиченого дня, залишаться ще й нагороди. За активну участь у відновленні лісів кожен школяр отримав медаль. Майбутнє лісу в моїх руках!
У Хусті стартував місячник з порядкування та благоустрою території міста, у рамках якого передбачена й висадка дерев. Наразі у міському парку відпочинку з'явилося 60 молодих дерев. На території стадіону така ж сама кількість, переважно ялинок. Загалом на тамтешніх вулицях та у скверах буде висаджено 5 сотень нових саджанців – липи, клену, ясеня, дуба та ялинок. Тему продовжить Вікторія Василинець. Озеленення міста формує імідж та враження про нього. Щороку зелені зони Хуста оновлюються молодими деревами, натомість старі та пошкоджені зрізають. Хустяни здебільшого прихильники так званого міського дерева, яке більш сіке та пристосоване до місцевості. Минулого тижня у місті висадили вже понад сотню таких дерев. Можливо, політика висадки якихось таких дерев, які були перед цим кленів, які більш довше зелені, вбирають в себе всяку пилюку, негативні речовини. Легко формувати крону, і вона, в принципі, стійка до шкідників і так далі. Ну, в цьому таки. А то, що висаджується, звісно, позитивно, і треба до цього залучати, я думаю, більше молоді. 60 саджанців висадили у міському парку і таку ж саму кількість ялинок на стадіоні. Загалом на тотешніх вулицях та у скверах висаджено 5 сотень нових саджанців – липи, клену, ясеня, дуба та ялинок. Хаотичній висадці дерев у Хусті кажуть ні, однак поки тут і без чіткого плану. Я дав доручення своїм заступникам, щоб ми розробили комплексний план благоустрою та озеленення міста Хуста. На превеликий жаль, на сьогоднішній день ми такого серйозного документа не маємо. Хаотично десь йде зачищення старих дерев після затвердження на виконкомі, погодження із інспекцією по екології, але це неправильно. Висаджують дерева у рамках місячника з порядкування та благоустрою території міста. Відтак прибирають його і від сміття. Дуже добре, буде чисте довкілля. Ще дуже би добре було, якби навчили всіх кидати в мусорник сміття. Ну, бо ще поки що не навчилися. Кожен тиждень одну-дві вулиці ми збираємо весь колектив, це немало, не багато, 50 чоловік з технікою, які, так би мовити, обирають. Зараз у нас була проведена остання робота на вулиці Керамічної, на вулиці Прямій, перед тим вулиця Гвардійська, Косична. На весняну толоку хустяни масово вийдуть наприкінці тижня. Це всі новини на сьогодні, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Унікальний водоспад – родзинка Тячівщини, дороги Березнянщини – в очікуванні ремонту. Додатково переглянути новини ви можете на нашому сайті та на сторінках соцмереж. Гарного вам вечора. Побачимось.